Всім привіт, друзі! З вами я, Віктор, і вітаю вас на YouTube-каналі Vector.ua. Новий MacBook Air на процесорі M2 дуже крутий і класний, це безумовно. Але на мій погляд, MacBook Air на M1 все ще досі не втратив своєї актуальності. В цьому відео я хочу обговорити 10 причин, чому саме зараз варто купити MacBook Air на M1 після того, як компанія Apple вже представила свій новий MacBook Air на M2. І так, поїхали! Не так давно компанія Apple представила оновлений MacBook Air на процесорі M2. Модель безумовно вийшла потужною і отримала класний редизайн, такий самий як MacBook Pro 14 та MacBook Pro 16 дюймів. Тому зібрала чимало хороших відгуків. При цьому купертинівська компанія не стала прибирати з продажу попереднє покоління MacBook Air на M1, тому що пристрій залишається доступним, актуальним і його досі активно купують. І так, перша причина – це форм-фактор. Незважаючи на те, що новий MacBook виглядає досить свіжо, в MacBook Air на M1 зібрано все те, що створював сам Стів Джобс. Елегантний корпус, проста клиноподібна форма, легкість, завдяки якій ноутбук можна покласти в конверт. Якщо ви є прихильником класики, ця модель буде актуальна для вас. До речі, якщо вам потрібні якісні чохли або інші аксесуари для техніки Apple і не тільки, звертайтесь до моїх друзів з компанії Картель. Вони виробляють якісні аксесуари з преміальних матеріалів по доступним цінам. Особисто я вибрав собі чохол для iPhone 13 Pro Max з гербом України та чохол для MacBook Air на M1 з натуральної шкіри. Все виготовлено просто на найвищому рівні. В них є досить багато чохлів з різною патріотичною символікою. Тому ви легко можете підібрати для себе щось цікаве і підтримаєте цим українського виробника. Посилання на їх магазин буде в описі під цим відео. Ну а ми продовжуємо. Друга причина – це ціна. На даний момент MacBook Air на M1 – це найдоступніший ноутбук 2022 року від компанії Apple, який офіційно продається. І швидше за все він залишиться таким ще декілька років. На даний момент цей ноутбук в Сполучених Штатах Америки коштує $1000 за базову версію, в якої 8 ГБ об'єднаної пам'яті і 256 гігабайт постійної пам'яті. Новий MacBook Air вже коштує $1200 за таку ж саму базову версію. Це ціна в Сполучених Штатах, і ця ціна не враховує в себе податок різних штатів. Там для кожного штата різна ціна. В наших же реаліях в Україні MacBook Air на M1 коштує приблизно 42-43 тисячі гривень. На даний момент можете подивитись на сайті, є каталог, порівняння, в деяких магазинах дешевше і тому подібне. Це і є приблизно $1000 зараз. А от MacBook Air на процесорі M2 коштує 56-57 тисяч гривень. Це в таких більш-менш нормальних магазинах. А отже, це приблизно $1350-$1400. Тобто різниця досить відчутна. І на мою думку, краще за ціну MacBook Air на процесорі M2 взяти MacBook Air на процесорі M1, але не базової версії, а, наприклад, версію, в якої 16 ГБ оперативної пам'яті і 512 ГБ постійної пам'яті. Тобто більш потужну і більш заряджену версію. Третя причина – це потужності достатньо. Будемо відверті, MacBook Air купують явно не професіонали. Для професіоналів є MacBook Pro, які там в 3, 5, 10 разів потужніші, ну і відповідно в стільки ж разів і дорожчі. MacBook Air в основному беруть ті, кому потрібна працьовита конячка на всі випадки життя. Тобто ви можете і робити офісні якісь задачі, і обробляти фотографії, і відео змонтувати, і дивитися фільми, серфінг в інтернеті і тому подібне. Так от, MacBook Air на процесорі M1 зі всіми цими задачами справляється просто ідеально. Особисто я монтую відео на MacBook Air на процесорі M1 4K відео в Final Cut. І з цим ноутбук справляється, не кажучи вже про більш прості задачі. Apple заявляє, що процесор M2 приблизно на 20% потужніший, ніж процесор M1. Але тут справа в тому, що порівнюють максимальний процесор M2, в якому 10 графічних ядер, з
процесором M1 мінімальним, в якому 7 графічних ядер. Тому, да, дійсно, там різниця в потужності приблизно відсотків там 18-20 і буде. Але в базовому MacBook Air на M2 установлений чіп M2, в якому не 10 графічних ядер, а 8. А отже, такої великої різниці між процесором M1 та M2 ви не відчуєте. До того ж, як показують тести зарубіжних блогерів, процесор Apple M2 в MacBook Air, який не має активного охолодження, досить швидко перегрівається. Тобто він сильніше нагрівається, ніж процесор Apple M1. В свою чергу він більше тротлить, тобто скидає свою частоту, а отже, взагалі, толком різниці ви не помітите. Друзі, якщо ви хочете мене підтримати, щоб я надалі мав змогу випускати крутий та якісний контент, можете це зробити на Patreon, PayPal або стати спонсором мого каналу на YouTube. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Але якщо у вас є можливість донатити, в першу чергу донатьте на ЗСУ, а мені й вподобайки з підпискою буде достатньо. Четвертий пункт – це повільніша пам'ять. Вже давно підтверджено, що базова модель MacBook Air на M2 має лише один чіп NAND пам'яті на 256 ГБ. В свою чергу, MacBook Air на M1 має два чіпи NAND пам'яті по 128 кожен, тобто в сумі 256 ГБ. Таким чином, MacBook Air на M2, саме в базовому, має вдвічі гірші показники читання запису на внутрішній накопичувач. А це, в свою чергу, негативно впливає не лише на читання та запис файлів на накопичувач, але й на роботу системи в цілому. Тому що у нас 8 ГБ об'єднаної пам'яті, ну, тобто оперативної пам'яті, використовується, з яких приблизно 5 займає система, тобто основна оперативна пам'ять закінчується досить швидко. І щоб MacBook наш не підторможував, виділяється віртуальна пам'ять, вона ж своп-пам'ять, тобто пам'ять з нашого SSD-накопичувача виділяється під оперативну пам'ять. А якщо в MacBook Air на M2 вдвічі повільніша пам'ять, ніж в MacBook Air на M1, таким чином ми отримуємо вдвічі повільнішу оперативну пам'ять. Ну, якось так. Звісно, лише в базовій версії MacBook Air на M2 така проблема зі швидкістю читання запису на SSD-диск. В трошки кращій версії, де 512 ГБ, такої проблеми вже немає. Тому тут єдина порада не брати саме базову версію MacBook Air на M2, а взяти трошки кращу версію. Але вона, звісно, набагато дорожча. Десь в наших реаліях приблизно $1800 коштує така версія. А це вже досить велика різниця між MacBook Air на M1 та MacBook Air на M2. І тут уже краще дивитись, на мою думку, в сторону MacBook Pro 14 дюймів. П'ятий пункт – це екран. В MacBook Air на M2 екран 13,6 дюйма, в той час як в MacBook Air на M1 екран 13,3 дюйма. Причому фізичні розміри плюс-мінус однакові, а компанія Apple зробила трошки більший екран в MacBook Air на M2 завдяки тому, що зменшила рамки. Але великий мінус в MacBook Air на M2 в тому, що тут з'явилася чолка. Так, можливо, до цього і швидко звикаєш, але це точно не те оновлення, на яке дуже сильно ти чекаєш. Тим паче, додавання цієї чолки нічим не виправдане. Тобто, ніякого Face ID датчика там нема. Там є лише веб-камера, яка трошки краща. Full HD в порівнянні з 720p в MacBook Air на M1. Сам екран в новому ноутбуці став трошечки кращий та трошки яскравіший. 500 ніт в порівнянні з 400 ніт на MacBook Air на M1. В принципі, різниця не дуже суттєва і не дуже буде помітна, коли ви будете вдома користуватись, тому що особливо я ніколи не викручую яскравість на максимум. Приблизно 70-80%, ввечері десь 40-50%. Приблизно так. Тому це не така велика різниця, за яку потрібно переплачувати там $300-400, на мій погляд. Шоста причина – це звук. MacBook Air на M1 динаміки розташовані праворуч та ліворуч від клавіатури під захисними сітками. А в MacBook Air на процесорі M2 динаміки трошки перемістили. Вони знаходяться під клавіатурою. І звук направлений більше трошки на монітор. Тому ми отримуємо, що гучність на новому MacBook трошки менша, ніж на MacBook Air на M1.
але по якості звуку ситуація приблизно однакова. Сьомий пункт – це ремонт. Так як MacBook Air на процесорі M1 уже досить давно на ринку, то і запчастини до нього знайти легше, їх більше, достати їх простіше, і вони трошки навіть дешевші, ніж на новий MacBook. Тому, якщо ви купите MacBook Air на M1 і, не дай Бог, з ним щось трапиться, то зробити ремонт буде набагато дешевше, простіше, швидше, тому що є деталі, матеріали і тому подібне. Так як MacBook Air на M2 досить новий, то його і відремонтувати буде складніше, потрібно довше чекати запчастини, довше їх знаходити і тому подібне. Тобто ремонтопригодність в MacBook Air на M1, звичайно, краще. Восьмий пункт – це те, що MacBook Air на процесорі M1 вже можна купити вживаним. Тобто це ноутбук, який випущений був в 2020 році, і дехто вже за 2 роки награвся ним, хоче щось обновитися, або купити кращий, або про версію, і продає свій MacBook Air на M1 2020 року. І багато оголошень є на тому ж самому OLX, де ви можете купити вже вживаний ноутбук. Тут все-таки ще один плюс в копілочку MacBook Air на M1. Ви можете взяти вживаний ноутбук за ще приємнішою та доступнішою ціною. Що не скажеш про MacBook на M2, вони нові, тому взяти вживаний вам, скоріш за все, не вдасться. Поки що треба буде чекати там рік-два, приблизно так. Дев'ятий пункт – це акумулятор та енергоефективність. Хоч і новий MacBook Air на M2 отримав акумулятор більшої ємності, 52,6 Вт-годин замість 49,9 Вт-годин MacBook Air на M1, але через те, що трошечки більший екран яскравіший і процесор більше продуктивний та більше нагрівається, акумулятор садиться швидше, ніж на MacBook Air на M1. Тут ситуація, в принципі, не сильно і краща стала з акумулятором. Тобто, що один, що інший ноутбук добре тримають акумулятор. MacBook Air на M2 тепер має швидку зарядку. Але в базовій версії MacBook Air на M2 йде абсолютно такий же блок живлення, як і в MacBook Air на M1 на 30 Вт. Якщо ви хочете використовувати швидку зарядку, то вам необхідно буде докупити окремо блок живлення з підтримкою швидкої зарядки на 67 Вт, а він досить дорого коштує. Ну, або купити вже не базову версію MacBook Air на M2, а трошечки кращу версію. Там ви будете мати можливість вибору або блок живлення з двома USB Type-C роз'ємами на 35 Вт, або блок живлення з одним USB Type-C на 67 Вт. Тому тут також потрібно переплатити, щоб отримати щось трошечки краще. Варто воно того чи ні, це вже вирішувати особисто вам. І остання, десята причина, це все одно переможе класика. Так як в MacBook Air на M2 додавали різні кольори, такі як Midnight та Starlight. Дуже крутий та класний, насичений, темний, синій колір Midnight на собі залишає одразу всі відбитки пальців, і його потрібно буде щодня чистити, мити, витирати, щоб він мав симпатичний вигляд. А зі звичайною версією Silver вам цього робити не треба буде. Ну, точніше, треба, але не так часто. Тобто ноутбук не залишає на собі таку кількість розводів, відбитків пальців і тому іншого. Тому переплачувати за новий колір та новий форм-фактор особисто я не бачу взагалі ніякого сенсу. Тим паче, як показує практика, навіть колір Space Gray, який вже досить давно на ринку, показує себе не дуже добре. Тому що цей колір вигорає з часом, а також, якщо ви працюєте, то він трошечки злизується. Тобто ці місця, де ви найбільше торкаєтесь руками, починають потихеньку злизуватися краска з них. І це через там 2, 3, 4, 5 років
помітно і воно негарно виглядає. Тому краще за все брати звичайний класичний Silver Color. З ним проблем взагалі ніяких не буде. Отже, що ми маємо в результаті? Купивши MacBook Air на процесорі M2, ми маємо оновлений дизайн, ми маємо яскравіший та трошечки більший дисплей, ми маємо зарядний роз'єм MagSafe, який звільняє нам один USB Type-C, що досить непогано, враховуючи, що USB Type-C в MacBook Air на M1 лише два, один з яких буде зайнятий зарядкою. Тут в новому MacBook'і ми отримуємо два вільних роз'єма USB Type-C і додатковий роз'єм для зарядки через MagSafe. Це непоганий бонус. Також ми маємо оновлений вихід на навушники, який підтримує високоомні навушники. Але з іншого боку, ми маємо більш гарячий процесор, який не настільки вже й набагато продуктивніший, ніж на MacBook Air на M1. Також ми маємо чолку, яка, ну, зовсім мені не подобається особисто. Ще ми маємо тихіший звук. Та найбільше розчарування в базовій версії ми маємо повільніший SSD. І це все ми отримаємо, переплативши в найкращому випадку десь $200-300, якщо не більше, якщо ми розглядаємо саме базові версії. Тому особисто я вважаю, що на даний момент купувати новий MacBook Air на процесорі M2 немає ніякого сенсу, коли є провірений, надійний MacBook Air на процесорі M1. Особисто я собі обрав MacBook Air на процесорі M1 і дуже ним задоволений. Поки що я оновлюватись на MacBook Air на M2 процесорі бажання великого не маю. Тому що за досить суттєву переплату ми маємо якісь мінімальні покращення в кращому випадку. А в випадку зі швидкістю накопичувача, то тут і взагалі даунгрейд. А MacBook Air на процесорі M1 – це така працьовита конячка, яка ще пару років точно буде виконувати всі свої задачі на відмінно. Ну а на цьому в мене все. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, а також нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові мої відео. З вами був я, Віктор, бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!